Чужих дітей не буває. Вже традиційно івано-франківські правоохоронці влаштували справжнє свято для наймолодших мешканців міста – з яскравими кульками, конкурсами та солодощами. У такий спосіб роз'яснювали правила безпечної поведінки на дорогах. Мета акції – це наголосити про те, що чужих дітей не буває, про те, що діти і доля дітей нам для поліцейських не є байдужою. Наголосити на тому, що ми завжди готові прийти на допомогу, і ми готові допомагати будь-який час доби, ми готові надати будь-яку допомогу цим дітям. Поліцейські також знайомили дітвору з особливостями професії – захисника громадського порядку. Найбільш допитлива дітвора розглядала зброю та службові автівки. Правоохоронці кажуть, у ранньому віці діти часто бачать зброю по телевізору. Проте в них нерідко складається хибне уявлення про її застосування. Відтак важливо, щоб діти отримували інформацію від професіоналів. Під час акції правоохоронці також заповнювали анкети з персональними даними дітей. Ідентифікаційна картка є собою своєрідна паспорт дитини, де є вся необхідна інформація, яка нам потрібна для того, щоб ми розпочали в разі зникнення дитини, розпочали пошуки. Тому що ми завжди стикаємося з тою проблемою, що батьки не готові надавати нам ту інформацію в той момент, коли вони не знають, де знаходиться їхня дитина, і вони розгублюються, вони не знають, де фотографії взяти, вони не знають друзів, мобільного телефону вони забувають. Тобто цей паспорт – це та наявна інформація, яка нам необхідна для того, щоб ми розпочали пошуки. Ідентифікаційна картка зберігається у батьків. Поліції кажуть, торік саме наявність дитячого паспорту допомогло з'ясувати необхідну інформацію у 5 випадках. Віра Лучин, Мирон Василик. Новини на Вежі.